Мешканці військових містечок номер 12 та 17 ініціювали можливість обслуговування мікрорайону маршрутними таксі у вечірній час, святкові або вихідні дні, без надання пільг та із відповідним тарифом. Службову записку із відповідним змістом за підписом голови Комітету самоорганізації населення номер 6 Валентини Шкурат 9 січня отримали профільні спеціалісти міської ради. В документі, зокрема, йдеться, цитую, мешканці впевнені, що такі перевезення будуть дешевші, ніж послуга міської служби таксі. Мешканці мікрорайону зверталися до мене, щоб я звернулася до міської ради із пропозицією. Вони в цей час, які є поза межами розпису, які затверджені виконкомом, тобто вечірній час, вихідні дні, ми пропонували в цей період відмінити пільги для перевезення, можливо, якийсь підвищений тариф, тому що мешканці мікрорайону не мають можливості відвідувати ніякі заходи. Але найважливіше, є люди, які зверталися до мене із скаргами, що вони вимушені навіть покинути роботу в центрі міста, тому що повертатися з роботи вони мають можливість тільки на таксі. Справа в тому, що починаючи з травня 2016 року маршрут, який обслуговував військові містечка до 22 години, та цілком влаштовував їх мешканців, не знайшов свого перевізника. З того часу у святкові та вихідні дні людям доводиться або користуватися послугами таксі, або ходити пішки, або сидіти вдома. Виходи із ситуації голова комітету Валентина Шкурат шукала і серед депутатського корпусу, і серед перевізників. На сесіях міської ради за цей тривалий період, скажімо, були пропозиції мера Ольги Михайловни Попенко про створення комунального підприємства. Так, вихід єдиний, але ж на той період, коли це питання піднімалось, така ініціатива і не була підтримана депутатами. Я намагалась говорити з усіма перевізниками, які здійснюють перевезення в мікрорайоні, щоб вирішити якось питання. Але відповідь у них одна і заперечить нічому. Вони мені говорять, що якби і ніччю мешканці здійснювали перевезення, і вони на цьому заробляли, вони б ніччю їздили. Але ж дійсно мешканці в цей період, за який ми говоримо, їздить набагато менше. І вони в цей період втрачають, скажімо, свої прибутки чи там не покривають, скажімо, свої розходи. У розробку дане питання взяв профільний заступник міського голови Олександр Савенко. Посадовець розповів, процедура організації перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах у вечірній час, святкові або вихідні дні без надання пільг та із відповідним тарифом досить тривала в часі та має пройти ряд визначених законодавством етапів. Наразі питання знаходиться на етапі опитування прилучан, що мешкають в межах руху автобусних маршрутів номер 2, 2А, 16 та 16А. Дане питання, організація перевезення пасажирів в вечірній час доби, є регуляторним актом. Тобто, якщо мікрорайони, які я сказав, дадуть позитивні відгуки, все одно це питання повинно розглянутись на сесії міської ради, висловити точку зору депутатів. Дане питання обов'язково, як регуляторний акт, розглядається громадською радою міста Прилуки, розглядається профільною депутатською комісією, яка займається питанням перевезення пасажирів. І вже аж потім, якщо пройде всі ці етапи, розглядається виконавчим комітетом. Тому станом на сьогодні ще говорити рано про дане впровадження. Наразі можливе нововведення вже схвально оцінили мешканці 273-го кварталу, про що й було повідомлено голову комітету самоорганізації населення номер 6 Валентину Шкурат. У відповіді на запит, зокрема, йдеться і про орієнтовну вартість так званого вечірнього тарифу. Вечірній тариф у нас було започатковано, проекспериментовано ще в 2011 році. Рішенням виконкому він тоді був 1,5 рази більший, ніж загальноміський тариф. На 2011 рік вартість проїзду у нас була 2 гривні, вечірній тариф було 3 гривні. Звідкіля виникло умовно 10 гривнів, це була пропозиція перевізників ще жовтень 2018 року, коли відбулася зустріч посадовців виконавчого комітету з перевізниками, і вони тоді підняли питання зростання вартості проїзду до 6 гривнів загально, так би мовити, загальний тариф, 4 гривні пільговий тариф, і якщо необхідно забезпечити перевезення в вечірній час доби і особливо від залізничного вокзалу, актуальне питання сьогодні для міста, то, мол,
Орієнтовно це буде тариф 10 гривень. В лічені години відповідний документ набув суттєвого резонансу у соціальних мережах. Внаслідку ініціатива одних прилучан може не відбутися через реакцію інших. Якщо використовувати реакцію мешканців міста у соціальних мережах, можна спокійнісінько припиняти цю роботу. Повідомлю голову комітету самоорганізації населення військового містечка про негативний відгук населення нашого міста у соціальних мережах, і дане питання завершується. Якщо ми підемо шляхом прислухування до цих речей, то нехай мешканці Прилук зараз сприймають це, що є ініціатива отака, я вважаю, недобра. Зарубати це на корню. Такий собі конфлікт інтересів загрожує лише одним. Мешканці військових містечок продовжать платити за послуги таксі, замість того, аби економити на громадському транспорті. І така ситуація характерна для більшості віддалених мікрорайонів, розповів Олександр Севенко. Крім того, що тариф на громадські перевезення у Прилуках є найнижчим в області, кількість пасажирів у вечірні години, у святкові та вихідні дні лишається катастрофічно несуттєвою. Військове містечко номер 12 до 19 години. Але повторюсь, що дуже важливо це кількість пасажирів, які користуються автобусом у вечірній час доби. Якщо це два пасажира, які використовуються, виїжджають з мікрорайону за тарифом 5 гривень, а то й пільгові пасажири, то перевізник мотивує відмову щодо перевезення після 19 або 18.40 – це тим, що збитковість, недостатня кількість пасажиропотоку, і як результат відмови здійснювати перевезення в вечірній час доби. Наразі у військових містечках по вихідних днях курсують 4 маршрути – у суботу 16, у неділю до обід 16А. Крім того, здійснюється перевезення по маршрутах номер 28 та колишній 4А. Загалом найдовший автобусний маршрут сполучає Прилуцьку центральну міську лікарню та мікрорайон 273-го кварталу. Він працює до 22-ї години.